Знайти, зберегти та охороняти культурну спадщину України. Голова Української ради миру, ректор КПІ Михайло Згуровський узяв участь у міжнародній конференції «Світова культурна спадщина в умовах формування нового світопорядку». Нині питання української культури надзвичайно важливе, адже з початку повномасштабного вторгнення ворог порушує культурні права українських громадян, знищуючи нашу національну спадщину. Культурна спадщина – це той ідентифікаційний код, який відрізняє один народ від іншого народу. Для України, коли йде саме загартування нашої нації в боротьбі з агресором, саме захист своїх національних духовних надбань, культурної спадщини є одним з головних пріоритетів. Культура врятує світ. Дуже важливо, щоб в Європі знали про нашу самобутність, про нашу культуру, тому що вона відрізняється від того стереотипного бачення і так, як воно представлялося, руйнувалося нашим сусідом. ЮНЕСКО, Національна академія мистецтв та Національна академія наук України, Українська рада миру активно працюють над формуванням зовнішньополітичного миротворчого курсу держави, посиленням авторитету і ролі України на міжнародній арені. Українська рада миру займається широким полем, широкою сферою діяльності громадянського суспільства. Ми залучаємо до президії видатних митців, художників, поетів. І був у нас і Борис Олійник, і були художники, і скульптори. Підтримка Ради миру от таких проєктів, вона була, є і залишається. Головний меседж конференції – культура як стратегічно важливий чинник розвитку держави. Нині вона – ефективний інструмент оборони в російсько-українській війні. Треба посилити кафедри, вони мають більше працювати науково і дослідницьки в цих царини ЮНЕСКО і збереження культурної спадщини. Ми робимо все мовою мистецтва, мовою культури і маємо, щоб все зробити, щоб нас почув світ.